Вони движуться, віж, оці, блядь, трава шевеляться. А в третю включаєш, воно все топорне, блядь. Це ж мультики, блядь. Третя часто. Ох ти. Щось таке дергає. Ні, в мене не дергає, але, блядь, наушники тримають, на порядку. Та я дивився на стрім, щось стрім на нас смикався. При старті. Так, це ми таке розігналися. Треба було на цей, блядь, сходити, ну. Що на сім. Та йоп твою, на поп. Присідає. Оператор у нас. Про що? Чат у нас, оператор у мене. Це в тебе не у нас. Я з тої сторони йду. На симку, полез, полез, наверх пошел, пошел. Ну, как падает, так плавно, да. И ты одного забрал, да? Да, да, да. Третьего забрал. Что там, хлопчик? Привет. Снайпату. Треба комусь снайпа? Та і СПХ. Дебільна снайперка СПХ. Хто от Сальмазарі одна єдинственна, бля, порядочна снайпа. СПХ. Все остальне така хуйня. Є М4. Я забрав. Красиво. Блять, наушники. Таш, а найди зарядку. Воно стоїть один хер. Що, вже там є? Ні. Сховався. Побачиш? Наверно, да. Воно є точка, ну і таке діло. Ні-ні, мені отак от. Дякую, вставляй. Точку і туди йти пушить теж таке. От там вона машина, ЛТВшка. До нас їде? Я не знаю, вона стана. Да. Да, да, да. Ага. Та що таке, бля? Скільки увалить і ще? Я попал один раз в броню. Что ему труба там? Ультра 1, настигаем враги посилки. Кто его смерть там? Бля, я сколько стрелял, тільки раз зацепил. Что за херня? Дурный він, бля, что? Туди поехал. Оно, летит, летит все, до нас. Летит, летит до нас. Та його, мабуть, напарник, блядь. Уводи його. Нырнув, блядь. Це теж рушня активність врага. Мійте очі широко відверті. Бачите, де? Не видно? Не-а. Скука, де? Та той вийшов, по-моєму, чи ні? Того і слід пропав. Це ні, це не напарник. Це, блядь, десь там. А, воно виліз, виліз. Да? Угу. Що воно може... А, туди, пішли туди, прийняємо. Будемо потихоньку перебиратися. Не бачу. А, далі воно поплив, да? Щось воно. Далі куди, постав точку. Ага.
Ага. Збив броні, блять, треба бігом, бо він на нашу сторону, але туди далі. Боти її там валя. А це хто? Боти валя, а, то ти вже тут. Там я. Сука, вот он, кидер. Все. Блять, я лежал, ждал, блять. Загар приймал, а, блять. Ага. А не на все. Только пришлось, блять, на него рэмку потратить, блять. У него там должна быть рэмка и... Щось ще. Він блокує рюкзак. Це він теж злить? Ай, блядь, да, це да, твій да, рюкзак, да. Нахуй. Та ні, у нього ж не було. Було чи те булик. The man. Блядь, не мав його ніхуя тут. Man. Що за снайпер б'є? Це я не розберу, чи це бот? Треба дійти, бо на кришу вилізти. Це що вони? Оце вдвох такі. Один з одної стрілять. Кричить, пліз, пліз. Це ж пригал сальмазери. Да, а той пліз. З пісков. Вони ж не можуть бути з одної сторони. Ти ж думаєш, що це вони вдвох так тупанули, блин. Он летит на альмазеру, слышишь? Он где-то на той стороне трассера будет. Идёт туда, туда. Точка. А я дал точку, сам себя ёбнул. Ёбаный мой. Подожди, подожди. Я думал на опережение, где-то тут есть человек. Ты наверху был? Я поднимаюсь наверх. Не, он внизу был, он ещё не поднялся. Вон здесь тут оружие. Он внизу. Оно бьет по сходах до вас. Не все. Добег, да? Не. Ну, это хорошо. Третий, наверное, их. Наверное, по одному. Да нет, тот летел со свечки. А. А ну машина поехала. Тоже один, блядь. Ми вчора так ходили, по одному викачували всю катку, потім я вже красний був, а потім прийшли, нам наваляло хтось. А, я вон на перезарядці чувак мене зловив. А він їде в нашу сторону, ну давай, поки не стріляй, маю. Де? Ася під мостом. Може на магазин. Патрони. Да. Да. На магазин приїхав. Когось роздавив. Чи якогось роздавив, блядь. Чуєш? А, да. Патрони візьміть, хлопці. Його хтось йобнув. Там вони дружили. Блядь, треба йти туди. Треба добивати. Да, оно. Поставте. Ультра 1. На чём наём такі посилки? Куда не понимаю. Не долітає це. Да, от там між магазинами. Диви, о, попав. Двоє. Да. Вони одного вложили. Ну, той, що їхав, він одного. Ого, та там троє вже підняли його. А то на дом треба пригати. Пішли на дом. Ну, да, на дом. На дом допригуюсь отсюда. Це долетим додому. Аж додому, да? А до ми троє чи чотири, ми підняли, вложили і підняли його зразу. Значить вони вдвох були, що раз вони є. Нормально, якраз і збіжи від бочок. Гуле! О, десь коло наш чат. Ну, вон, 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 Петро. Ти ж до нас біжить. До нас біжать. Ой, трошки, блядь, згорів. Чуть-чуть бабах там, не? Не підходить. Ха-ха-ха-ха! Лежить, сука, ждать его. Дурне, блядь. Лежить, чекає нас. На влежечки, блядь, аж. Блядь, треба було йому надавати... Блядь, що це я ступив? Треба було йому отак зробити.
А то я забув, коли ці хукери робили. Ахва, блядь, якась. Ну це вже третій, да? Ви там троїх положили? О, на поліцайки руки появились, хлопці. На поліцейській академії руки. Не на поліцей. А тут і ти даже не будем. Там тут багрі. А, ти за багани. Вже надо. Вже пропав. Там буде, блядь, сидіти вбивати. Денси, ти там. Недавно прийшли, блядь, тоже. Тройку вбило, четвертий то сидів і вбивав усіх. Так, що мені не треба? Цього не треба. Не треба. Треба. Так, броня є, патрони є, саморіз є. Більш нічого мені не треба. Саморіз. Є ще саморіз. А що у них? У них не було броніка на 3? Всі голі були? На 2. На 2 було. В обох тих, що я вбив, були по 2. На дві класи. Ну пішли куди? Обрата на альмазері, що ли? Глянем на поліцейську, але там хто є? А він уже на альмазері лазив. Да? Тіло. Короче, не знаю тоді. Он, видите, з краю сюди. Щось хреново снайперка достає, ти подивити так. Так, треба переробити. От вона до альмазери вверх стріляє краще, а донизу, блядь, щось пагом. Приціл переробити треба. Ні, не прицілі діло. Це вже не перший раз так. Коли з альмазери стрілялося по цих, де вони ось стояли тут, воно погано попадає чогось. А от іменно цієї сторони наоборот, на альмазер стріляєш. Якщо з першого вистріла я попав по цьому, блядь, рідь на альмазер. Це в ігрі якийсь пісюн. Ну що, пішли туди? У нас машина є, поїхали, так? Да? Там їх вроді би двоє, один ще зліва сидить. А, топлива немає. А, друга машина ж є, от ось. Воно полетів. На поліцейську академію, мабуть. Ну так поїхали зверху і подивимося. Да? Та ще ту сторону, або... На альмазеру, з альмазери подивимося. Або на мост полетів, або... А може даже в цей, в Кощей. Може в Кощей. Опа, хтось попав. Та це бот, мабуть. Короче, він десь в цю сторону, в сторону А. Давай я включу ось. Ось він на заправці, вертайся. Це Бешара, блядський. На заправці так і є. А і далі, і на поліцейській далі є. О, блядь, Бешара, сука, я там машину взяв, воно. Он машину. На поліцейській так і сидить. Блять, наверху мене, сука, він наверху десь. Я ж кажу наверху. Я сюди добить коло машини цього не можу. Він став. Сука. А, ти його юбнув. Знайшли того, що наверху? Та все, я вбив. Ні, бля, це цей... Та йди нахуй, ти вибив. О, бичара, блять. Слышно, що бичара, блять? Давай ще охотника сюди. А ну, дотяни тебе. Ні, то людина, то людина. Де людина? Ну, він вже там десь сидить забагрений. Давай бичару. Бичарі пізда вже. Блять, це ще боти про нас. Знизу. Погорі. Ні того, ні того броніка в нема. Вон, на этом самом, на мосту. Вот там вот, на мосту. Там где машина, ты знаешь? Вот там вот, на мосту сверху был. А с этой стороны? Что, прилетело, бляха?
А був на поліцейській академії, да? Один світився. А вон на поліцейській ще є, блядь. Короче, тут со всех сторон. Треба, блядь, якусь одну сторону. На мост ми не виліз. Я пішов, блядь, уже, блядь. Оно він. На мосту, сука, блядь. Да ёбаный волос, блядь. Блядь, вони так попадаються сюди, здалека, блядь. Нас на поїзді. Я наїду на цей, на мост. Плюс. Він спригнув на поїзд. Він на поїзд спригнув? Ну, я бачу, що покажу. Полетів. Бачу, а є в поїзді, є в поїзді, поїхав. Стрибайте. Поїхав, поїхав. Дивіться, бо нас розстрілювати легко з поїзду. Та не відмічай, бо, блядь, сліпить і все. Оно він. А, він довхує вже, блядь. Я, блядь, стріляю. Але ж тут забагується все, блядь. Забагує. Там броні хоч, блядь, суки, два. Короче... Там ще є на цьому, блядь, пішли. Поїзд, давайте, вирубайте. На поліцайки ще. Чий поїзд, виключай. Ніхуй розумію. Тут і є вже. Вона ж грає, ти розвивачишся. Та, блядь, не, воно ж не їде тут же ж на... Все, біжи, біжи, біжи. Хуя. Кинь гранату, блядь, бо ми зараз зірвемося. Ще зірвемося. У нас машина. О, пизда їхній машині. Де воно? Де ще один? Вон ще один, блядь. На крыше два. Не, вон он бежит. На крыше, на заправке два. Ще на заправці шефер? Да. Блять, его опять прибігли, суки. Блять, я де ж це, сука, ділася? Він десь коло мене стрибав. Возле меня. Ебать, я саморезик, скільки, це пиздец. А вон он. Вот там побежал. Митку, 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 где? Та... Вон он где. А, бачу. А, положил, добить надо, Вова, добей, добей. Бежу, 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 блядь, давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Оба. И, блядь, всех саморезы в пизде. Да-да. Вже за мою голову. Жовтий став, був. Тут ще на крышу. На крышу наверху положив. Он у мене чоловік є. У мене один. Чи то ти вден, а то, блядь. Вже дві. Вже в нас двоє. Ми вже вдвоє червоні. Шахти, блядь. По червоні. Я. Ти? Два рази. Спочатку зелений став. Десь ще є. Ти казав на цю. Чат, блядь, що таке? Заправки я вибрав. Здається, тут хтось є, тут відкрито, блядь, тут акуратно сюди заходіть. Отлично. Хоч хтось... Оцей, що я вбив між цими, між оцим, унизу. Там його саморезив до хрена. Там, блядь, штук. А в мене вже їх 5 штук. Кому треба саморезик, я відкричить. Дай мені, де ти? Там, ти... Я... Давай, я зараз... Да, я сі... Так, я сі стою, де ти там? А ти геть? Та ще хто-то є. Та не де там, не ти, не в того. Ну я в того не дивився взагалі. Ось в цього, що тут між арками. Там у цього теж саме, раз є. Два є. А, це боти, блядь, це... Ось тут три ще самореза, ось, блядь. І у мене тут три, ну я взяв. І дві, блядь, цих снайперів повне. Це й вийшов. Так, да, ці повиходили, осталося... Ну, підняв руку, це ще не означає, не означає. Ну, тут іде потом, короче. Блять, не те нажав, бля. На дві хоч не видимо взяв. О, машина їде, машина, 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 о.
А, электричка, де я тут? Блять, боти є мені. Електричка приїхала. Хтось їх вибив. Хтось її йобнув, він повзає за машину. Блять, оце боти її бачать, сука. Я не можу, блять, його добити, того хуя. Блять. Сука, скільки вас? Ви вилупки, блять. Давай наверх залазь. А тікли, вже втекли на електричці, блядь? Ні, воно там один сидить. Все. Ой. Ти с мені дав, блядь. Убігай, убігай, ну. Бля, вони на мені ззаді. Лупнув мене. Щас. Блядь, добить, сука, спів. Там ще этот самий стріляє. Сальмазари хтось стріляє. Бля, єботи рядом. Єботи, а не боти. Воно біжаться в тебе, блядь. Та все хверячать, блядь. Бля, це контракт, чи що за нас? Біжать. Да. Я не знаю, забирай. Я не... Там один, ще один лежить трохи далі. Чу? Де, ну це ще один тут я вбив. Ось. А, в його на дві пластини. Так подожди, тільки були ті противники, ми тільки їх відбивали. Що вони опять? Блять. А вони ж будуть летіти, поки ти їх... Ну, вони будуть постійно прилітати. Так, відбили вже кучу. Є на три пластини? Нема, на дві тільки. Ось на дві ще одні. Є М4, може комусь треба. Блять, іди моя надоділа снайперки. Снайперки? Снайперки я не знаю, дивись, бо я не, зброю я не трогав. Та я понял, понял, нашла. Пропала? Так, у нас, не-не, це є. Де були два чоловіка нормально, він один сидить. Вон там сидить, Пітер. Ой, лежить, Пітер. Блять, точки нету. Один там? Точно был. Нет, ты посмотри, я даже в бота попасть не могу. Ой, хлопцы, все, надо магазин. Броня надо, закінчилась. Броня не вам. Вот. Поехали на цей, на магаз. Это фигня, дело, сейчас закінчится. Уже плачевно. Давай нас трих пластинок. Так кому кинуть пластин трохи, на? О, в мене, ну дві пластини давай. Можу кинуть, на. Що, будемо, може, підходить туди? Магазин де? О, все, біля нас, справа, справа, бля. Де він? Ну, піднімає, сука, да, получається? Кого? Да, наверно, того трупа хоче. Ну, наліво, наліво пішов. Забіг зсередини аж, в углу. Вийшов. Перестріл. Сука, заїбав. Броніка, броніка бери. Пластина є у нього? Є пластина. Так, беріть. Сука, виліз на цей. За прицел, їбі, о, їбі. Так, саморезів комусь дати. Так, у мене два ще є. Бо у мене їх ще, блядь, 2, 4, 5 штук. Десь боти стріляють, де? А, то по нам уже ці підари опять, блядь. Що, не добили їх? Що, я оставив патрончик? А, то, наверное, не за нами вони. Так я вже
поставив, то теж. Ультра 1, увага, надсяга промінювання. Тратимо перейти до пункту евакуації. Так, ми йдемо в магазин, чи не йдемо? Чи контракт беремо? Трошки закупились. Чи йдемо? Та это ж піднімет його, ти ж понимаєш, якщо ми. О, блядь, ти ще стріляє. А кого піднімуть? Як руки є? Та ні, ну вот он лежит, його ж це ж команди. А мене показує, що нема нікого, блядь. Він, наверно, провалився. Де то вон тіло лежить оцього, блядь. А, з тієї сторони. Ага. А наверху є хтось? Какас. Є наверху, он получает. Интересно, то один остался? Ну, ты посмотри. Бот такий, звідки він стріляє? З землі чи? Справа, справа там на будинку двоє штук. Один всередині, блядь. Ці охотники. Тільки вони поняв, якогось хера їх не показує. Отут вони десь були. Та я одного там вбив. І один ще наверху там. Один у вікні наверху, був? Наверху я вбив. А другий десь у вікні стирчав, блядь. Або перебіг. Все вбив, блядь. Щоб не мішали, хлопці. На Альмазрі не видно, да? Ну, може він один остався там. Я давал. Даже радиация туда пішла. И надо было пластинь, конечно, не мешал. А он не прыгнул туда на ивак? На то я стану. А где магазин? Пошли на магазин. Магазин біля нас. Ты пішли. Ты заминированный. Ты кидал мину ему. Магазин, а выключи. Смотри, какие противники там. Оно побігли, оно все біжать. Двоє, блядь. Чекай. Мене побачив один. А другий, оцю. Я цього доб'ю? Я цього доб'ю ще? А, він здох. А того добили? Перебігали вони дорогу. Вони, виходить, що? Вони ж до того вийшли. Атакування тих операторів. Отлічно. Що, на Альмазр лізем? Та летим? Так не, подожди, біля нас був контракт, той забрав. Був, да, біля отут. Біля нас був контракт. Да. Пошли наверх. Чи вони тікають, чи що, не пойму. Подожди, десь біля нас був контракт, да, по-моєму? Та був, тільки, бляха, дай. Ти думаєш, да, взяли? Теж їхати треба. Чи він пропав, бля? А, це ж на нас і взяли. Ух ти, дал, хто там мені десь. Стріляє десь. А вон вони, вон у нього. Що, пішли? На заправки бігають, бля. Двоє точно. Машина там или не на заправке? Все, я здоров. Прыгаю туда. А, це ж цього підняли кактуса. Це цей кактус. Це ж последний, блядь. Пошли. Привіт,
Пошли, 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 пошли туда. Та його підняли, бляді, того. Шахти стріляв, блядь, де ти? Це кактус, блядь. Ох ти, що, їбать, їх четверо, нахуй. Четверо. Що, ззаді Вова? Блядь, ну же! Сука, заебало! Ззаді тебе, зліва. Вот тут слева, слева, слева будет. Да не подходи. Его ты, на. Да что ты своими минами, блядь? Выпрыгивай отсюда. Обходит. Не подходи, у него ножик и дробаш может быть. Мене лутается чи... сзади. Мене чистить. Справа. Вот здесь сразу. Прямо туда дивись. Все ззаді тебе зараз. Справа, справа. Справа, справа. Вот здесь. Та, блядь, ти що, право не знаєш? Справа. Заглючив? Ой, бать, я...